Старокостянтинову 810 років. Ювілей тут вирішили відсвяткувати масштабно та з розмахом. Напередодні міська влада взяла участь у конкурсі культурно-мистецьких проєктів «Малі міста. Великі враження». Запропонувала провести всеукраїнський етнофестиваль «Болохівські гостини». Уряд пропозицію підтримав. Працівниками управління культури розроблений грант, от який пройшов перший етап, потім другий і третій, значить нам вже на третьому етапі виділили кошти. Ми вирішили провести щуку-фест. Це вперше в Старокостянтинові з метою і зариблення річки, і привертання уваги туриста на все-таки до гастрономічного фестивалю. В межах фестивалю запланували кілька масштабних подій. Вранці на набережні річок Случ та Ікопоть влаштували конкурс для рибалок. Майже два десятки учасників зібралися разом, аби позмагатися на кращий улов. Три тура, в 6:30 починається, кожен тур півтори години. Після кожного туру йде зважування. І на протязі трьох турів, за результатами трьох турів визначаються місця. Риба важиться від 100 грам і далі. До 100 грам риба не зараховується. Спробувати вдачу прийшов і Ярослав. Він один з найменших учасників змагань. Налаштований, каже, тільки на перемогу. Я думаю, зловити саме найбільшу щуку, а виграти всі кубки. Разом з рибалками – міський голова. На змаганнях Микола Мельничук не просто спостерігач, а учасник. Сподівається впіймати гарний улов. Хлопці, я закидаю дуже хорошо. Себе не зловили, Микола. Не хвилюйтесь. О! Це заброс. З Миколою Мельничуком група підтримки. За свого керівника нині вболівають працівники міської ради. Як міська влада може бути не з людьми? Міська влада завжди з людьми. Міська влада – це мешканці також міста Старокостянтинів. Як самому покидати приємно, так і вболівати за міського голову. Для усіх без виключення учасників організатори підготували приємні сюрпризи. А найвправнішим рибалкам – цінні подарунки. Переможці змагання будуть сьогодні нагороджені за перше, третє місце. За перше місце ми подаруємо спінінг. Це катушка, третя нитка. Потім за найбільшу рибу ми подаруємо такого ящика. Це для того, щоб тут снасті наші можна було зберігати, перевозити. Це дуже зручно для рибалок. Також учасникам ми будемо дарувати садочки для риби. І також приманки, на які ловлять силіковані приманочки. Після змагань містяни йдуть до замку князів Острозьких. Тут запланували основну частину заходів. Серед них – гастрономічний конкурс «Болохівська щука». Найрізноманітніші наїдки з риби готують кулінари з всіляких куточків країни. Аби перемогти, мають вразити не лише смаковими якостями страв, але й їх презентацією. Бутерброди рибацькі з щукою. Шпаржечку берете, в роти кладете. Страва номер два називається «Щука по-східному». Щука по-східному ще та красуня, завжди моргає, вас спокушає. Пробуйте. Наш називається натюрморт. Лебідь, рак і щука. Тільки вони ж усі з дітями. Лебідь з дітями, щука з дітями, папа, мама і раки з дітями. Дуже смачна. Витвір моєї мами, староєврейський рецепт, вона його від з того століття ще принесла це, і вона сказала, я хочу виступати на конкурсі щуки. Да, бо такої щуки, як в нас, аутентичної, іменно старокостянтинівської, з цими мансами, нікого немає. А ось бажаючих скуштувати продукцію пані Людмили з Летичева немає відбою. Копчену рибку смакують і одразу купують. Є така ось жирненька, яка любите. Є ось судачок пісненький. О, давайте судачок. А оце що таке гарне, цікаве? Це вирізка товстолоба, теж пісненька. Жирненька, але без кісточок. О, це таке цікаве. І оце от цікаве. Та там попробувати судачка? Да-да. Дуже цікаво, дуже смачно. Саме щучий фестиваль у Старокостянтинові проходить не випадково, кажуть організатори. Місто здавна славиться смачною рибкою з місцевих водойм.
Ми відроджуємо традиції і звичаї нашої місцевості, нашого міста, тому що наше місто розташоване на двох річках. І з давніх часів ще князь Острозький, її на її святкових столах була святкова щука. Конкурс «Болохівська щука» проходить під виступи місцевих колективів. Артисти запалюють наповну, відтак створюють неабияку фестивальну атмосферу. А я молодиця, гарна й біла лиця, кучерки в'ються, а за мною молодою чоловік в'ються. Готували тут ще низку заходів. І бої, і кінні перегони. Подбали також про розваги. Облаштували парк атракціонів. Кожен міг знайти заняття до душі. Класне свято у нас в Тарконі. Саме головне, що є карусель велика, на якій ми будемо кататися. Так, зараз підемо. Все дуже класно. І багато атракціонів, і гарний концерт. Дуже гарне свято, дуже організовано, дуже молодці, дуже молодці. Свято чудове, дуже яскраве, відбувається в чудовній обстановці в місті. Так, хочу побажати мешканцям і гостям міста натхнення, благополуччя, всього-всього найкращого. Ми бажаємо процвітання нашому місту, тому що наше місто прославляється танцями і співами, і тому ми йому бажаємо ще більше розвиватися в цій творчості. Почесних громадян, військових та активних містян нагороджують за вклад у розвиток міста. Утім, кожен житель для Сорокосянтинова важливий, каже Микола Мельничук. Дружньою командою розвивають своє містечко, роблять його дедалі кращим та європейським. У нас хороші показники і по соціально-економічному розвитку, і по розбудові міста, і тому, що сьогодні розпочали будівництво самого сучасного підприємства, і те, що ми збільшились з військовими частинами на дві, і те, що бюджет нас наповнюється добре, ну і те, що місто стає все кращим і красивішим. З міським головою погоджуються і жителі Старокостянтинова. Кажуть, місто стрімко розвивається, воно комфортне для життя, сучасне та перспективне. Я проживаю в ньому вже більше 50 років і бачу, що з кожним роком воно становиться все кращим, все привабливішим, і наші жителі задоволені тим, що живуть в такому чудовому місті. Сьогодні свято міста і дуже приємно воно кожен рік, щорічно оновлює своє лице, і стає кращим і кращим. Чудове місто, квітуче, яскраве. Зичу тільки дальшого процвітання, радості побільше. Ну і ще багато-багато років, щоб святкували, раділи. Вразив Старокостянтинів і запрошених гостей, зокрема артистів національного хору імені Григорія Вірьовки, що здобули світову славу. Нині вони виступають для містян на сцені. Кажуть, тут неймовірна атмосфера та чудові люди. Ми дуже раді побувати у вас сьогодні в гостях вперше на чудовому святі, на вашому день народженні. Дорогі старокостянтинівці, бажаємо вам найголовніше – міцного здоров'я, миру, злагоди, натхнення на многі літа, хай процвітає ваше місто і наша славна Україна! На часі підбиття підсумків конкурсу «Болохівська щука». Найкреативнішу та найсмачнішу, на думку журі, щуку приготував житель Старокостянтинова. За перемогу у конкурсі отримав 3 тисячі гривень. Просто феєричне событие, веселе свято, класно. І от так, і так. Це за ту класну щуку, яку ми старалися, яку ми робили для наших дорогих горожан. Люблю місто, обожаю те, що ми все робимо разом. Йдемо вперед, слава Україні! Фестиваль «Болохівські гостини» тепер хочуть щорічно проводити у Старокостянтинові. Адже враження після дійства, кажуть містяни, залишилися просто неймовірні.
Ганна Ларнатович, Вікторія Спринчак, Сергій Рибчинський та Михайло Золотарьов. Підсумки тижня. ТВ7+.